Доброго дня, я вас вітаю. Це програма «Є люди» і ваша ведуча полянська сніжана. А в гостях у нас сьогодні Валерій Галан, громадський діяч, бізнесмен, спортсмен, голова асоціації, голова багатьох навіть громадських організацій. Це дуже легендарна людина і про всі. Надзвичайні речі, які робить він і його команда, я би хотіла, щоб ви відклали всі свої справи і дуже уважно послухали, тому що він надихне вас на, на такі кроки в своєму житті, що просто у вас виростуть крила, і в нашій країні все буде добре. Я вітаю вас, пане Валерію. Дня. Дуже вдячна, що ви сьогодні у нас в гостях. Настільки цікава е, особистість. Давайте з того, що, що у нас дуже багато спільного, це спорт, це те, що е, займало мою діяльність дуже багато років і можу пишатися своїми вихованцями. Наскільки мені відомо, що ви просто мегатренер, тренер який виховав. Вже покоління своїх тренерів, і, вже, як ви мені казали, ви вже являєтесь є пра Багатьох. і е, <рес> дідусем. Да. Це м, карате, чи є ще якийсь е, вид спорту бойових мистецтв? Ну, Якщо я, то я займаюся е, і займався більше 40 років. Карате, джо-джитсу, і, ну, і зараз вже декілька років очолюю Асоціацію Європейського «Кравмага». Це таке бойове мистецтво, яке там зародилося в Ізраїлі. Це бойове мистецтво так військових підрозділів, таке спеціального назначення було в Ізраїлі. А тепер воно так культивірується вже по всьому світу як система самозахисту. Це не спорт, система самозахисту. Так. Ну а якщо про карате, то чому в мене багато учнів? Тому що я в свій час з 89, 1989 року по 91-й очолював федерацію карате Радянського Союзу. А коли приїхав в Україну в ті роки, то тут ми організували федерацію, потім на Україні появилось багато федерацій, і ми заснували таку федерацію, яку назву ми дали Сінь Сьобу, це реальна боротьба. Куди війшли деякі направлення бойових мистецтв це джиу-джитсу, карате. І е, на базі цієї федерації ми виховали дуже багато е, гарних тренерів, які тепер очолюють багато наших е, організацій. Ну, один із моїх учнів очолює зараз е, Українську Федерацію Карате, куди входять всі направлення карате. Є у нас е, мій такий хороший знайомий учень, який очолює Кураж. Е, я очолюю Кравмага, Є у нас люди, які очолюють Федерації змішаних і одноборств. Е, є у нас хто очолює кікбоксинг і тайський бокс, і маємо великі результати. Наші учні досягали за ці роки ну, багато досягнень. Там на світовому, на європейському рівні. А зараз, з останні от, декілька там три-чотири роки, наша федерація карате входить в тройку найбудушніших е, і е, результативних федерацій в Європі. От зараз тільки закінчилось чемпіонат зараз в Марокко, от, там, е, то е, відбирались на Олімпійські ну, ліцензії на Олімпійські ще ігри, які були в Токіо там виборювали. То наших є три золота і одне срібло. А недавно там були ще й чемпіонат Європи, то теж команда перше місця займала там і багато влічки. Тому дуже гарні результати. Мій один із учнів, головний тренер збірної України, це Нікулін, який зараз у Львові. Він же і зараз очолює в місті у Львові відділ спорту міськ, ну, при міськраді. Є мої учні, які очолюють федерації цілі в інших країнах, є старші тренера. Я пишаюся, є такий в мене учень Вахіт Айвазов в Азербайджані, який тренує по всій Європі, Азії. Його ну, запрошують, має дуже гарні результати. Ще один мій учень очолює молодіжну збірну Германії По всьому світу? Ніка, так. Ніка Сорсумія такий, От, ну, багато є. Але я думаю, що це не саме головне, що, головне, то, що вони вже виховують, а їхні учні далі виховують. І наша традиція проходить і має лінію, така лінію передач інформації. А чому наші учні досягли великих результатів? Тому що у нас головна ціль це виховання лідера. І най найвелику частину, будемо казати, якби зусиль ми направляли на те, щоб виховувати в інтелектуальному психологічному плані. Фізичне додавалося, Розумієте, в бойових мистецтвах найголовніше це перемога розумом. А тіло вже додає. І знаєте, це в спорті, там треба показати результати, ну, щоб оцінили вас судді, дали оцінку. А в бойових мистецтвах, які на самозахист, там сам головне не це. Розумієте, боєць він має бойове мишлення. А бойове мишлення, воно говорить так: ти маєш перед тобою стоїть ворог, ти маєш його або знищити, або не дати можливість йому захищатися. Не дати можливість захищатися. йому захищатися. Угу. А у спортсмена боє, спортивне мислення він має показати, що він кращий по даних правилах. І суддям, і глядачам. І тоді він отримує від цього і якісь нагороди, і задоволення. І є ще третє: є оздоровчий ефект бойових мистецтв це коли е, на базі е, бойових мистецтв ти оздоравлюєш свій організм там в енергетичному плані, фізичному, психологічному, і ти отримуєш результати, що ти розвиваєш себе, ти переборюєш в собі страх. Тому що е, в людини саме головне – це страх. Коли у людини нема страху, він все може зробити. Саме головне страх. А страхи є є. Не тільки такий, знаєте, тваринний страх, що тобі, а є страх інтелектуальний. Ти боїшся нарушити якийсь закон там, юридичний, uh -huh. там, божеств, божі закони, закони якого суспільства. Це теж страхи. Тому багато страхів у людини, і вона не може діяти. А якщо страхів немає в такій ситуації, де, їх, де вони можуть тобі ну, нашкодити. То треба їх якось відкидувати, але не завжди це можеш. Тому от якраз ми це вчимо. Наприклад, в Кравмага там зовсім інше. Там тільки бойове мишлення має бути. І там є декілька принципів, які можу вам сказати, і ви зразу зрозумієте, чим вони ну, мають від, відрізнятися від спорту. Бо в Кравмага є сім стадій твоєї психіки. Перша – це ти не маєш ходити там, де можуть бути проблеми. Супер, <ріст> От, ти маєш їх просто не ходити туди. Друге, якщо там є проблема, яка ти маєш вирішити її через свій інтелект. Там багато є принципів. Один із них, навіть піти в то місце, де багато людей, там вже менше буде якихось може, агресії звідти. Ти маєш сказати, що ти, ти згідний із ним, там, на ягі, якщо він тебе оскарбляє, а далі тобі ти не можеш зараз відповісти, то краще не треба їх там багато. бо ще ти... Але якщо ти вже вирішив надати бій, бо іншого немає, то в тебе зразу включаються декілька таких принципів. Ти маєш знати, що. І вірити в це, що перед тобою стоїть ворог, який хоче тебе знищити. Перед тобою стоїть ворог, який сильніший або технічно підготовлений, чим ти. Перед тобою стоїть ворог, який може мати зброю. Перед тобою ворог стоїть, який має ще декілька своїх там колег, які можуть до нього приєднатися. І після цього, як ти все-таки вирішує, то в тебе шанс один. Бистро його унічтожити. От, все. А потім йде інше. Потім, якщо в тебе вже ти так вирішив, то в тебе йде перше, що ти маєш наносити удари, це 3 g глаза, горло, геніталії. Оце саме уязвимі частини. Там можна навіть легкими такими ударами нанести травму, яка не приведе до якогось літального ісходу, але ти вже переміг, він вже не може діяти. Час вже свій виграв якийсь певно. А потім там є багато ще інших принципів, що, наприклад, у нас там тою рукою, що ж ти захищаєшся, той же контратакуєш. Людина не та, твій ворог не може це чекати. От потім у нас є так, що ти використовуєш підручні, що в тебе є під рукою, ти можеш використовувати, щоб посилити якби свою перевагу над ним. Ти можеш взяти от, чайну ложечку. Да? І, і якщо чайну ложечку нанести так між ребро, то буде великий шок. А якщо кулаком, то воно розкладається на площу, то вже такого ефекту не буде. От, наприклад, Тому або чашку, там, не знаю, там можна, можна даже пісок, в очі там кинути, дуже багато принципів. І тому в Кравмага тренують психіку, тренують тактику. Стратегію правильно, а техніку можете використовувати та, яка у вас є. Не треба великої технічної підготовки. Але якщо туди приходять люди, які займалися спортом, якимось там боротьба, карате, так, так. там бокс, то це дуже йому допомагає швидко стати хорошим бойцем і постояти за себе в будь-якій ситуації. І проти декілька, навіть таких агресивних індивідуамів, які можуть на тебе напасти. Тому от така різниця. І зараз у нас, чому ми почали це розвивати? Бо багато є спортсменів, які вже не тренуються, тому що в спорті вони ж результатів не показують, а їм вже не так цікаво. А ходити, наприклад, на оздоровчу фізкультуру якось їм не дуже зручно. Вже і не зручно, от. Да. Так от вони приходять до нас на там... нижчий рівень. Так, вони вже. приходять і у них навіть фізична нагрузка, і психологічна і технічна. І заодно вони ще можуть натренуватися, що вони можуть постояти за себе, за свою родину, за свою країну і так далі. І от у нас зараз велика, я думаю, більше 90 тисяч людей, які в наших організаціях ще, займаються по Україні. І в цей час, знаєте, що саме головне? Вони тренуються три рази в тиждень, по дві години. В цей час вони не на вулиці, вони не ходять там, де можуть. Побачити наркоманів, там, не знаю, дає там, алкоголізм, там, нар... там, ну і так далі, вони в цей час в іншій атмосфері раз. Вони дають, на них діють фізичними нагрузками, продуманими і під контролем тренерів і лікарів. От. Знаєш, вони розвиваються. Далі вони потіють через пот виходить, вся з нас грязь з організму, ми оздоровлюємося. Далі вони мають радість, тому що ті вправи, коли вони перек... не могли б там роблять. В них з'являється така радість, і вони живуть. Людина, коли живуть. да, радіє, вона живе, вона отримує позитивні емоції. Вона виходить на вулицю уже, дивиться даже на якісь там негативи, то вона це через свій позитив його бачить. Вона вже по-іншому, і вона хоче тут і розвиватися. Вона стає лідером, тому що вона перемагає перший раз себе, потім своїх суперників. Там і вона бачить, що вона лідер. А коли людина сильна, вона не може бути зла. Коли вона сильна, вона не вона буде добра. Вона може так само, як дивіться. Хто меценатом може бути? Тільки багата людина. Як немає він коштів, ну, він, тільки багато меценатом людина. не може стати. Але не кожен багатий стає меценатом. Так, так але, але шансів у нього стати більш багатим меценатом, чим у бідного. Так? Так, так от так і в сильної людини тренування більше шансів бути добрим і справедливим, чим коли він не може цього. Я ще можна добавлю вас до ваших слів зараз. Дуже люблять всі ж люблять бути молодими і гарними. Правда ж не знаю, я не стараюсь. А, ну люблять індустрія розвивається, але саме цікаво, що еліксир молодості. Він же ж настільки близенько лежить. Це спорт. Це танці, це те, що ви говорите радість, це те, що от все, що ви зараз назвали, це і є до цього відносно. Ви, до речі, дуже гарно виглядаєте. А, <гум> Тому а... так що молодість, це все ж таки воно. Ну давайте, воно... давайте. Якщо я продовжу, я не знаю, як, як я виглядаю, так гарно. не, не дився. Так дивіться, <гум> мені у жовтні було 60 років. От. То я зараз виходжу ще на татамі там, на Рінг і своїми молодими учнями ще роблю так, що вони деколи шукають п'ятий кут. От, тому, І я не знаю, якщо я виглядаю нормально, то це якраз от Дуже спорт, гарно. Спорт, і той образ життя, що я роблю. Але це одна сторона, але з другої сторони, я теж активно. Таку таку частину життя провів в армії, е, брав участь у в, в, таких військових конфліктах і спецназ да, відслужив в спецназі, да. тому з однієї сторони мене щось там гнітило, там е, знищувало, а з другої подавало. Але розумієте, хто знає, що таке енергетика, от, то він має знати, що людину тримає енергія нашої всесвіту. Якщо правильно нею користуватися, то можна мати і сили, і радість, і гарний вигляд, і швидкість, і виносливість, все можна мати. Просто правильно користуватися. Енергія космосу на нас діє: хочемо ми того чи не хочемо. Віримо, чи ми не віримо. Да, віримо, чи не віримо. Є закон вселенної, закон великих перемін, це іньянь. От, і от як в тому законі дуже багато всього є. І як чим швидше бістрі, ми його вивчимо і будемо користуватися, тим ми будемо практичніше використовувати свій організм, свою психіку і будемо більш мати щасливе життя. Мені дуже подобається. Просто знаєте так, аж тану, коли я бачу професіоналів, і мені подобається саме власне і ваш підхід а, до, до тренерської діяльності, тому що ви виховали, ви самі професійно до цього ставитесь, тому що берете в комплексі і енергія. Чому до речі, я би не сказала, що аж так багато людей на це звертають увагу, і я би дуже хотіла, щоб після нашої передачі. Більше розуміли, що до всього треба підійти так, як от ну разом. Да? Це і енергія, це і дух, це душа, і сила, і, і, і все повністю. От тоді воно ви були в Японії, ви навчилися, ви поїхали туди за якими знаннями? Навіщо ви так вже багато всього знали? Ні, я на той час ще не знав стільки. Ні, ще а зараз як ви вважаєте? Е, е, ну як вважаю, ну дивіться, в бойових мистецтвах є е, е, рівні, е, ну здають на пояса. От і присваюють, то в мене по карате восьмий дан. От ну зараз в світі з десятим даном одна людина є тільки. З дев'ятим там небагато кількість. Ну з восьмим теж. Ну я думаю, що теж не так безбація. Ну не багато. І по джиу джитсу у мене шостий дан. То якщо такі звання мені присваювали е, метри сансеї з Японії, то я думаю, що я щось знаю і щось вмію. Від... Все відносно, відносно інших. Ті, що, Ті, що мають менші там, заслуги в ну, таких бойових мистецтвах. Але розумієте, що таке пояс? Пояс це, от, наприклад, це на ньому штани вісять, тримаються. Це. Але у нас пояс це є ритуал, і це є то звання, так як от медалі вішають, щоб люди знали інші. Що до тебе можна звернутися, і ти маєш це знати. Маєш знання. Да, маєш знання, до mm -hmm. можна Мудрі звертатися. Знання. Так mm -hmm. і там ясно, що багато аспектів є в бойових мистецтвах. Там філософія, біоенергетика, фізіологія, анатомія, біомеханіка, потім педагогіка, там як психологія. Це все в комплексі. І медицина. Це, ми маємо це знати, і воно наслаюється на кожний пояс, там що добувається більше, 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 більше. І ти тоді стаєш сансеєм. Що таке сансей? Це вчитель. А тренер це під сансеєм. Сансей має вчити тренера, а тренер вчить інструктора. А інструктор тільки вже може вчити вже, там учнів. Інструктор може бути там по силі, посиловій відносин, по скорості, там, по тактики, там, інструктор. А тренер це що вже. Програмує цих інструкторів, або може сам ці всі аспекти давати на. А учитель він не тільки бойове мистецтво тренує, він, він учить жити. До нього за парадами приходять, він е, виховує, він проводить по життю цих людей. От, У мене дуже багато учнів, які в владних структурах, які в силових структурах, і вони до сих пор приходять до мене, радяться там, тому що рахують, що є е, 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 якби. Позитив, коли вони зі мною радяться, коли вони отримують якісь там поради, якусь підтримку, то і у нас є така ціла сім'я. І ця сім'я зараз на всій планеті. У нас є і в Южній Родезі, у нас є, і в Конго. У нас є і, і, і в Америці, і в Канаді, наші учні, які і ми спілкуємося зараз. Бачите, такий уже. Прогрес, що можна дуже легко спілкуватися скайп, там, ватсап, там ну, інтернетом і, і безкоштовно. Так що ми можемо цілі конференції проводити. Я коли з вами розмовляла, от раніше, коли ми з вами зустрічалися, я завжди поміщала за тим, з, такою, з якою теплотою ви говорите про своїх учнів. Наскільки ви пишаєтесь ними? І був такий момент, як ви я не знаю, чи зараз ви розкажете якось ви. Ви вчите їх от, от цьому пишатися те, що ти українець, а ви вчите їх оці ін, ін, любити свій рід, любити свою історію. Уважаєш, якось ви там запровадили такі якісь цікаві речі. Можете про це розказати? Можу, Ну, ти я вчу більше українців. Але у мене є учні не тільки з е, того, да і з того перейти. Але дивіться, для мене і для моєї команди, зараз яку ми, от, ми зараз створимо там великий проект, музей «Становлення української е, То для нас, українець, це не по крові, це по духу українці. Це всі національності, які проживають на нашій території і або на інших, і проживали, будуть проживати, але які признають нашу незалежність. Це в історії, що вони не перечать історії, яку є в нашому народі. Це культура, так? що яка культура вони це признають, Мова, так? от і традиції. От це і територіальна незалежність, територія. От це все разом. Це вже є українець. І у нас дуже багато е, є героїв нашого музею, або можна сказати, персонажі, от, які мають національності вірмен, росіянин. По, по паспорту, там е, єврей, але вони всі наші українці. Але для тих етнічних українців дуже важливо користуватися енергією свого народу і свого роду. Тому, якщо вони це будуть е, користуватися. І будуть це свідомо користуватися. Вони дуже будуть прогресувати. Вони будуть мати гарне здоров'я, вони будуть мати сильну енергетику. Вони будуть психологія, психіка буде тверда. Вони будуть користуватися всіми знаннями, які до них доходять із тих тисячоліть, які жили наші предки, і цим можна користуватися. Це нас цивілізація, а може не тільки цивілізація, а наші. Деякі сусіди знищували 700 років нашу історію, перекручували її, крали її, там, не знаю, замовчували тільки для одного. Народ, який не має спільної історії, він не може називатися нацією. От представте собі, що всі 700 років цю територію, де проживають українці, її розділили там на 10-15 Регіонів і кожному кажуть, що в того своя історія, свої герої, своя мова, своя культура, своя кухня. І виходить, якщо на гуцулів десь там нападають, то із Чернігівщини або із Там Слободянщини захищати їх не йдуть, бо це не вони, це не це не Україна. Так, От. Коли, на жаль, поки коли йдуть так. на Одесу, там десь на, на той регіон, де Херсон, Одеса, то з Києва кажуть, так нехай розбирається, то ж не ми, то ж не. Ні. І цього хотіли 700 років всі наші сусіди. Для чого? Для того щоб вони могли нас розділити. Ми не могли об'єднуватися, не могли дати от по відпір тих агресіям, які вони робили. Агресія в чому забирали наші корисні копалини, наші території, нашу історію, культуру може присути і так далі. На і наших кращих людей, які там мізки нашої нашого народу, трудові ресурси забрати до сих пор так роблять. От тому це є одне. Це йшла величезна війна, і вона не закінчилась, вона так іде, щоб знищувати е, можливість стати єдиною нацією. А якщо тільки ми скажемо, що в мене ліва рука має свою історію, права свою, нога свою. Там, тут попадала в вогонь, а ця різалася. Я кажу, я ж тепер не кажу, що моя ліва рука має пам'ять. Що від порізу я тепер не буду різатися, бо я знаю, що це таке больно. Більше вона не попаде. А ця рука не попаде в вогонь, бо колись її пропекло. Я кажу: ні, я маю досвід і порізу, і по цього по я ніколи це вже не буду робити. І тому нам потрібно знати історію свого народу, щоб не попадати знову в ті негативні ситуації, які були. Це є перше, потім генетична пам'ять, яка йде звідти, це не тільки йде, щоб ми не тут, не так ходили, не так робили, а що можна їсти. Краще, які хвороби лікувати, які як впливати на не знаю, навіть на природу, як природа впливає на тебе в кожному етапі розвитку нашого народу або навіть нашої нації, якщо вона там декого об'єднувалася, були свої позитивні такі моменти, які ми, як використовуючи зараз, ми можемо бути сильнішими, розумнішими, здоровішими. Але якщо це не пам'ятати, ми це не можемо бути. Так от. Я з е, цю ну, якби ідеологію ввів наших, до наших учнів. У нас є заняття. Теоретичні на заняттях по бойових мистецтвах, там є багато інтелектуальних таких про, програм, релігійних є, що ми вивчаємо всі види там, релігійних вчень: і буддізм, і даосізм, і християнство, мусульманство. Чудово. Це просто щоб чудово. діти начинали, знали, яка різниця, якщо, а саме нехай вибирають, що погано, що ми не кажемо, що, що там добре, що недобре. Ми кажемо, от є православна віра, вона має такі направлення, є християнство, вона має такі направлення православ'я, католісти. І так далі. І тоді нема ворожнечі, тому що вони розуміють, що Бог один, що тільки шляхи доходить до нього різні. От і все. Навіть канони і заповіді майже одинакові. Що в японців, що в китайців, одинакові. Не вбей, не вкради, і так далі. Тому це ми доводимо. Але коли ми це доводимо, то наші люди, наші діти стають більш грамотніші. Дивіться. Всі кажуть, що там проклинають до сьомого покоління. Там, Є такі, да. Да. Uh -huh. А чому? Uh -huh. Тому що сім поколінь людина, коли знає, то вона користується підтримкою всіх цих поколінь в енергетичному плані. Люди ж, людина фізично вмирає, душа його не вмирає, і та душа допомагає нам. Жити і кожний рівень, от, наприклад, там п'ятих покоління, вона відповідає за бронхи, легені, четверте за сердечно сосудисту систему, третє костяк за костяки, за зуби. І якщо ми пам'ятаємо тих своїх прапрадідів і їм даємо повагу, то то та енергетика нас підтримує енергетично, от але цього не знають. Розумієте? І навіть навмисно робилася, щоб не знали. Так. Зараз у багатьох людей питаєшся, хто твій пра а я не знаю, а навіщо мені це потрібно? А от ви відповідаєте зараз на це. Ну, питання. Ну а от представляєте, що в наших групах є такі завдання, коли дітям кажуть: ну, наприклад, там до 15 років у них є там історія України. Починається вона історія своєї родини. І в нього є така анкета, він приходить додому і каже: нам треба заповнити сім поколінь. І я отримую 10 балів, коли я принесу 7 поколінь. Хто вони були, де жили вони, вони так далі? І вони маму і тата напрягають, там приходить мама там, та там теж не знає, правда нічого. і вони починають ритися. Mm -hmm. mm -hmm. І багато хто, коли вони через рік-два наві заповнюють, а потім вони в себе в рамочку вдома кладуть і, і гордяться, пишаються, що, пишаються, да. що вони знають. А ми до цього його дотягуємо. І тому батьки дуже задоволені, що їхні діти направлені не дивитися там мультики і ігри грати в комп'ютері, а шукають ну там звідки появилась його фамілія. В інтернеті є такі програми, там можна йти. Він шукає, а не який рід, звідки він почався, це зовсім інше. І от тепер саме головне, коли люди доходять уже у нас до такого будемо казати, рівня, що їх цікавить, ми їм починаємо давати медитативні практики. І ну, багато хто займається медитацією, не знає, що це таке. От. Е, ну, багато. Вам, якщо ви спитаєте, що таке медитація, вам дуже буде багато багато, багато відповідей, але з них дуже багато е, неправдивих. Я вам можу сказати конкретно і точно, і перед всіма можу це. Конкретно а, е, і точно. Да, що медитація це, е, доводить до того, щоб забрати перепонку, ну таку будемо казати, е, прокладку між свідомістю і підсвідомістю. У людини є свідомість. Це те, що ми зараз з вами розмовляємо. Свідомість, те, що я сказав пару секунд назад, воно падає у підсвідомість. Підсвідомість, значить, дуже велика в нас. І там багато енергії. Це всі наші знання, які ми заполучили. Його народження, і, і, і те, що, що нам прийшло через гени там. От це все у нас в підсвідомості. І, і ясно, що там багато інформації і багато сили. А свідомість має дуже мало. І, наприклад, представте собі, що є. Ширина, наприклад, дошки такої там, пів метра 50 см, і довжина 10 метрів. І ми ставимо його на висоті 50 см від землі. І я кажу, будь ласка, пані, пробіжіть по цій дошці. Свідомість він каже, широка, невисока, пробіжу. А підсвідомість свідомість навіть не супротивляється, тому що нема е, ніяких таких переживань. І ви біжите дуже швидко. Ми піднімаємо цю дошку на 3 метри висоти. Ту саму. Свідомість каже, так я ж бігала, тут широко не це. А підсвідомість каже: а якщо ти впадеш, ти зламаєш собі хребет або руку і починає витаскувати на гора всі, що ви могли бачити, в якихось фільмах десь так бачили, і ви вже починаєте. А свідомість, та ні, якось незручно. Я що пообіцяла пробігти, і тут не так високо, я мушу. І ви боретеся і вже помаленько йдете, тому що ваша енергія не йде проти дошки. А йде один проти другого, ви тратите внутрі її. І, але пробігли. Вам це так під... багато, це так часто в житті трапляється та... таких ситуацій. Так. А вам піднімають цю дошку на 20 метрів висоти і кажуть, пробіжіть. Свідомість каже, я ж це робила, це нема проблем. А підсвідомість каже: А ну сповни, то прав, тільки мозги на асфальті були. там. Це... І починаємо починаєте сповнивати, ви лягли на цю дошку і нікуди не рухається. І вся енергія йде на ваш страх. Так, от, коли ви займаєтеся медитативними практиками різні рівні, ви доходите до того, щоб свідомість, оце свідомість, а тут свідомість між ними перегородки не було. Воно все тонче, тонше, і що хоче свідомість. Підсвідомість не проти нього не виступає, і підсвідомість не виступає проти того, що хоче свідомість. Бо, виходить, об'єднана свідомість, об'єднана. Оце є головне, і це Ведь... ви робите в да, школах. Ми, ми, да, ми стараємося до цього дійти. Ясно, що е, зразу люди до цього не доходять. Різні етапи, але вона все тонче, тонче, тонше робиться. І ви тоді менше тратите енергії на боротьбу. З собою, у собою, а тоді з зовнішнім світом. І в у меди... у нас і в медитативних практиках є два таких ем, напорно, якби, етапи: це бодай, це зливання тіла з духом, оце, що я зараз сказав. <гум> і потім є нехан це зливання з, з Всесвітом. Що ви маєте відчувати, що ви є маленька піщенка у всьому всесвіті, але ви є той всесвіт. Бо весь, свесвіт, весь весь всесвіт у вас, а ви в усесвіті. І тоді ви по-іншому відноситеся до всього. Але на цю тему, якщо захочуть ваші е, глядачі позчути, то в інтернеті давно, ще в 1995 році засняли були фільм е, зі мною, називається е, е, мастера, е, бойове іскусство мастера, е, е, іскусство, там, в 95-му році да. вже був такий фільм. Да, так, Знімала студія поверхність Путь Совершенства. Там є три серії. І там я дуже багато розказую про мистецтво, про філософію. Там можуть подивитися, бо це там 3-4 години. Ще раз, 95-й рік фільм Но, називається: Путь Совершенства. Пут Валерій Галан. Валерій Галан. Да. От, Так що можете подивитися, там можуть подивитися. Тому, а тепер вернуся, чому я. Оце є енергетика, і чому ми в своїй федерації, а тепер я це в музеї роблю. Так. Ми робимо, щоб та енергія Всесвіту могла працювати на нас, а вона працює через егрегори. Егрегор це згусток енергії, інформації якогось одного направлення. Ну, там, ну, наприклад, лікарі мають свого Егрегора. з православна церква своє. Так. Якщо ви хочете зайти е, до Егрегора Православної церкви, ви маєте перехреститися. Хрест це є ключ до, ін, до того інформаційного поля. От ви мусите це сказати, е, зробити. Як не зробите, ви не, не, ну, не молитва не, якби не буде приймлена, вона не буде працювати. Так от, коли ми знаємо, що. Є така, е, закон великих перемін це іньян, чорний і біле, то біла енергія це є космічна енергія, і чорна енергія це є енергія землі. Якщо ми ходимо по своїй землі, харчуємося з тими продуктами які виросли на цій землі. Якщо ми маємо е, знання, про е, інформацію про свій народ там, на тисячу років, 1500 років, то ми маємо величезний пласт енергії. І генетичну енергію, і інформаційну енергію, яку яка йде там різну, от навіть там музикальну, що тільки є. Це все енергія йде на нас, і вона заповняє нас. От починає від енергії від кундаліні йде вверх. Ми заповняємо. І чим ми ближче до землі, тим більше енергії беремо. Якщо ми босиком ходимо, дуже в енергія так, йде. Так. Якщо ми живемо на першому поверсі. І на землі, Це, ми завжди заряджаємося. Якщо ми на 10-му, ми менше заряджаємося, тому що ми далеко від землі. Так, і не вистачає так. сил тих да, енергії. Якщо ми розмовляємо на українській мові, і ми українці, то у нас вібрації української мови зовсім інші. І ця вібрація, вони вібрують, і ми під'єднуємося під до космічної енергії нашого е, славянського, українського, там, е, будемо казати, Егрегора. І ми не можемо сказати, що наші предки, там Київська Русь, ну тоді вона Русь називалася, там назвали потім, що вона Київська, да? і там е, скіфи, Сармати, трипільці, які проживали кіміріці да. на цій території, то в нас є передача, бо ці люди жили, вони не зникли. Вони на, на цьому місці другі почали, і якось перейшло там, там, слідуючи, слідуючи. І там, от ці знання, які ці, вони висять там в, там, в повітрі, от, над нами. І якщо ми через. Вібрації е, свої, і через те, що ми це можемо е, споминати, щоб роздраження було таке. І тоді ми підсоєняємося і отримуємо ту енергію звідти. Та енергія йде зверху і вниз. І виходить, отут на нас крутиться цей інянь. Ми заряджаємося енергетично, фізично, інтелектуально, психологічно, тому що це нам дано. це нам дано. І тому, якщо ми робимо цей музей, то ми малюємо такі три дерева дерева. Намалюємо ми таке дерево. Яке має, наприклад, коріння і 27, 28 років, так що кажуть, що 91-му році у нас якби родилася Україна. Ну дехто mm -hmm, так каже, де да, да. у нас виходить 28 років ці корні, Маленький то, корінчик, да, по зрівнянню з тисячі Так, да, 28 років. Тому дерево може вирізати, ну максимум що в три рази вище. А це дерево ще плодів не може до бо вона ще форма, навіть не сформувалася крона. Інші кажуть, ні, це мало. Ми маємо казати, що нам і відчувати, що нам 100 років. Тому що в 1919 ро, 19 році була створена зароджена Українська Народна Республіка, та директорія. Там створена була Академія наук, там і так далі. Оце каже: вже була Україна. Тоді нам 100 років. 100 років корні. То ті корні енергія тих корнів може допомогти вирости дерево, яке вже сформувалася. І дати плоди. Плоди ще не може а дати. Вона ні. тільки крону сформувала. Плодів uh -huh. не може бути. А якщо ми кажемо, що ми можемо рахувати уже точно від дня заснування Києва, хоча це вчені е, так. Будемо казати на різних компромісах. Затвердило, що це 482 рік було заснування Києва, а багато є вчених, де кажуть, що Київ був заснований набагато набагато ще раніше. Але якщо навіть відти, то вже у нас виходить більше, ніж 1500 років. А, від, від, ну, від, тих, від, від тих часів, то виходить, якщо корні має 1500 років, то енергія, яку ці корні можуть нам дати, тому дереву, дерево вже велике, і там вже великі плоди. А це що таке плоди? Це наша імідж нашого народу, це пам'ять нашого народу, це е, здобутки нашого народу, там багато здобутків може. Бути. Це наші е, винаходи, які з, з тих поколінь йшли. Ми можемо цим гордитися. Оце все наші плоди. І якщо тільки ми... Зараз е, нашим проектом, який ми робимо, дамо змогу ознайомитися із історією за 1500 років нашого народу і, і наших предків, то ми зможемо оті плоди побачити. <гум> тому що вони тоді візьмуть звідти енергії і вони тоді розсвічують роз, будуть квітнути. А ще саме головне, що от наші роздроблені такі території, і будемо казати, навіть може не території, а регіони, ми можемо об'єднати на історії. Тому що у нас є спільна історія. спільна історія. І якщо, наприклад, для когось... Петлюра герой, для когось там Бандера герой, для когось там не знаю, там, Грушевський герой, для когось там, може бути, там, той, же, не знаю, хто, там, Хрущов герой, то нам треба показати, що дивіться, от, у нас є персонажі історичні, подивіться, вони зробили щось таке, що ми їх пам'ятаємо. Вони зробили неординарне своїм життям е, життя нашого народу. А ви вже самі вирішуєте, для вас це позитив чи негатив? Для одного це позитив, для другого негатив. Але ми маємо признавати, що це неординарні були особистості нашої нації. Да, вони як принесли вплив, якось вплинули на суспільство на ну, те, що відбувалося так. Війні. Ну і ще тут бачите, якщо ми зараз беремося що до істориків, то історики вивчають і нам показують. Ну, наприклад, якийсь персонаж, вони показують конкретно історичні е, сухі факти. Жив, родився, зробив то-то, то-то, то-то. Але вже психологи, політологи і музейні там працівники можуть використати це або у позитив, або у негатив. От, Тут, і отут треба бути дуже обережно, до речі. Да. От, наприклад, якщо ми кажемо, що беремо е, Сталіна, про Сталіна можна казати. Що дивіться, він що зробив? Ну, Наприклад, одні з них створив там голодомор. Да? Там було голодомор при ньому, багато миру людей. Він, коли була Друга світова і, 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 війна війна, Велика Вітчизняна, як її раніше називали? То були такі закон, що не кроку назад, і всім, хто йшов назад, то загранотряди, загранотряди їх там знищували і їхні сім'ї репресували. Що знищив він дуже багато людей. І дивіться, один може сказати, варвар знищив людей і при голодоморі, і і, і, і цими заградітельними отрядами. А другі кажуть, дивіться, Сталін, якщо б він не прийняв такий закон, щоб знищували тих людей, які відступали, здавалися в полон, то швидше б захвачувалися території, і е, цивільне населення не, встигало, не встигло б відійти, і тоді б їх там репресували, і вони попали б у ту машину, їх би знищили. І знищили б набагато більше, ніж тих, яких знищили для, для страху, щоб ті не відступали. І ми б могли програти війну. Це говорили б у друге. Ті сказали б, дивіться, голодомор. Але коли ото зерно збирали, то продавали його на захід. На ті гроші купили станки, построїли гідроелектростанції, відновили економіку. І за 15-20 років економіка е е Радянського Союзу піднялася, а ніхто не вірив, що вона взагалі колись підніметься. З тобто мої сторони один... одної медалі. Та, от, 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 один, одна ж та ж людина, одні ті ж дії, тільки одні говорять одне, а другі – друге. Тому нам зараз, от в нашому музеї, саме головне це що зробити. Перше. Показати, що ті інформаційні посили, які ми даємо, що це правдиві, тому що ми, ми із за цього вішаємо ну, в кожній нашій експозиції паспорт, де буде написано, які вчені, які інститути, які музеї розробляли цей контент і гарантують, що це правда. Не один музей світу цього не робить. Тому що у них не крали історію, не, крали історію. не перекручували. Uh -huh. і вони не му них сказали, всі це вірять. А ми маємо це все зараз дослідити, так. доказати, да і так зробити, щоб щоб не було претензій, так. да, що ти так. ніби не неправильно так. ти зробив музей, пане О, Валерію? Так. Да? так так, от це одне із того, що ми маємо зараз е, е, використати наших вчених. Їхні знання, дехто з них все життя займається, наприклад, там козацтво, наприклад, пан Чухліб. От поважна людина, яка е, нам консультує, або, наприклад, е, пан Відейко. У вас працює ціла команда на вчених. Наскільки Не, я знаю. Так, да, дуже багато вчених працює Скільки чоловік? 37. 37. вчених, 51 наукова організація і 63 музеї. І це 5 і років 5 може. років. Да, ми це збираємо. І дивіться, ми стараємося висвітлити історичні події. Історичних персонажів, які позитивно впливають на імідж нашого народу і нашої нації. Позитивно. От ясно, що, наприклад, візьмемо Володимира Великого, він зробив дуже позитивно так, привів нас до християнства і європейську родину народів. Але ми не говоримо, що він знищив скільки населення, поки він це робив. І ту, uh, і ту, і ту ту культуру, ту, культуру ту віру, та, старої, яка до речі, стара, дуже да, насправді. Так. Тому, якщо ми будемо говорити і то, і то, то тоді нікого не можемо поставити. Та нема позитивних. Тому ми беремо ті, як то, що я кажу, позитивні частини, от і показуємо. А той негатив ми не показуємо. Тому що ми хочемо, щоб на позитиві ми об'єдналися, щоб ми не сварилися, тому що у нас в Україні так нація така, що є одна булава, то з'являється три гетьмана зразу до тої булави. От. І це знищує. Знаєте, я був на одній конференції там давно, то казали, що слав'ян дуже тяжко навчити гарно жити. А я, я кажу, чому? Кажу: дивіться, якщо німці. То там з'являється один фюрер і каже: каже, я, ваш буде керманич. Ставайте за мною, я скажу, що робити. За ньому йому вірять, виставляються і йдуть. І все роблять. А в нас каже один, приходить, каже, я знаю, як робити, йдемо зі мною. Каже, а що ти знаєш? Я теж знаю. Я теж знаю. А <рес> той каже, я теж знаю. Але а, я не піду, бо в мене часу та, немає. А третій та? каже, а що я маю тебе слухати? Я не хочу так. І так. ми тоді нікуди не рухаємося. І тому у нас дуже тяжко. Е, ну, Будемо казати, якщо. Е, Вибрати лідера і щоб йому всі вірили. І в нас, наприклад, от, тільки вибирають до влади якогось там не знаю політика, чиновника, то зразу кажуть, що він вже злодій, що він вже поганий. Навіть не чекають, що він зробить Зрозумієте? а від цього треба відходити. Треба. Приєднуватися і робити, от ми на своєму робимо. Ви просто да це чудова така команда. Ви реально просто берете робити. Причому у вас є алгоритми цього всього. Як виходити з положення? У вас є рішення багатьох е, питань, які задаються в суспільство, А ви реально знаєте, треба зробити це це і це. Це це просто чудово, і це ж шалена робота. Усь в усьому починаючи, як ви говорите, на енергії. Да, роду, те, що ви зараз говорили, і закінчують реальними справами. Ну, ми зараз знаходимося на території, власне, це ж ваше теж дітяще, це шалена краса, і ви дуже з гордістю говорили про те, що до будівництва ви приклали і свої зусилля так само. Звідки стільки знань? І, і розкажіть, як це починалося? Це починалося з Гуцульщини, потім Карлові Вари, мені здається, да? — Ні. — ні? Ну, да, Так, розкажіть, тому що. І, от звідти пішли, і вже потім ви прийшли до, до цієї ідеї музею. Якось воно ж все вас надихало, якось воно пов'язано, якось ви йшли по цьому шляху. Ну, Дивіться, перше, коли в 91-му році Україна отримала незалежність, ми були молоді, енергійні, і ми думали, що от прийшов той час. Коли наш народ буде мати свою державу, тоді казали, що Україна входила в восьмерку е, самих економічно розвинутих країн Європи, е, на, на, наряду із Німеччиною, там, Францією, Італією, що такий потенціал був. І думаю, тепер ми засучимо рукава і зробимо процвітаючу е, нашу державу. І ми старалися це робити. І коли ми почали бачити, що. У нас такий, знаєте, як е, у ті басні Крилова, е, Як там, завжди все, да? один в один бік, другий, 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 третій, там третій бік. То е, було зрозуміло, що не об'єднавши націю навколо якоїсь національної ідеї, е, це зробити неможливо. Тому що одні дивилися в тайожний та та союз, ну потім спочатку в той, да, ну, другий в Європу. Третій каже, що ми будемо самостійні, що ми без, там, будемо безблокова держава. А четверті е, взагалі казали, що треба виїхати звідси і так далі. І виходило, що тільки так. А, а ще далі у нас були там, ідеали в інших людей, різні. І от ми тоді проаналізували, що треба всьому світу показати, хто ми такі. Ми начали... вже в 91-му році. Ви вже в... молоді, всим -всим так молоді всім все запалились. Угу. І коли ми їздили на змагання, на ці, ми. Казали, ми з України. А вони Раша? Ну, no, Раша, Україна. У мене так само було. Вейзер України. Україн, так. І ми не могли їм доказати, що таке Україна. Ми на мапі показували там, вони такі були здивовані, що навіть да. ті ж Чехи, даже, ну, ті ж там не знаю, там, німці, італійці. Вони не знали, де Україна. А чим ви, ну, це каже, ви відлічаєтеся? Вон, каже, ти вже, ж каже, одинакові. І кажу, так, ми одинакові. Я кажу, але у нас є своя культура, свої традиції, мова своя. А ну, щось скажи на українській мові. Я кажу, так, то так само, як на російській. Кажу, а ти російську чув? Я на російській. Так, да, трошки різниця. Я кажу: а чому ти не розмовляєш? Я кажу, яка вам, як вона похоже, чого ти не розмовляєш? Я кажу, ну дивіться, в словах української мови є зміст для мене, як українця. А на російській для мене немає змісту, я, і енергетики нема. Як це? Кажу, ну дивись, є місяць, наприклад, там октябрь. Для мене октябрь для українців нічого не говорить. а жовтень говорить, ну, це жовті листя. Це Листопад для мене це падають листя, квітень, це, це квіти цвітуть. травень це трава з'являється. Для мене кажу це, і у нас багато таких слів, які по-іншому зміст заносять. По-іншому я розсмислюю. Кажу, ну дивись, кажу, у нас є слово любити. І є в Росії любіть. Ну у нас є ще кохати, кохати. Є. А це зовсім інше, чим любіть. Какати? От. Ну і росіяни мене не можуть зрозуміти. А як це, до речі, От. да. Ну, кохати розумієте і любити <кхати>, це Валерію. кохати. Я розумію, це є звідси душевний такий порив до. Е до жінки, там, до дитини, це кохання. Е, а любов це може бути там до батьківщини, там до якогось предмету, там, е, не знаю, до якоїсь ситуації, до свого фаху. Це любов, це зовсім інше. От. І, в, ну, і дуже багато є таких слів в українській мові, які більш. Тонко, на такому тонкому рівні це а чим тонше, тим в наших предків був більший інтелект, більш вони енергетично це робили. Тому що, наприклад, ви знаєте, скільки е, я не хочу там нікого принижувати, скільки, наприклад, слів запасних слів в російській, скільки в українській мові я ні, я не ну, знаю. Так можу сказати, що в чотири рази більше О, да, ну а, так, а, так а, ну, а, ну а, багато але. То запасу ми, може, не користуємося всім запасом. Але сам факт. Але факт є. І я це наче кажу: ну, дивіться, нам треба це розвивати. І коли приїжджали до нас, іноземці, на змагання, на семінари, на збори, бо я в Карпатах там проводив міжнародні збори, там приїжджали. І вони казали, а ми не можемо. Дивіться, ми бачили, у Польщу приїжджали, там такі у них там, замки, там у них такі е, так. ресторани, там, такі національні. Так. А у вас, каже, є каже, якийсь козачок, каже, якась корчма якась, де якісь там тини внутрі е, цього. Каже, що у вас така культура була, що у вас е, там тикви, е, якісь там е, фіри стояли прямо. Не більше нічого. Да. <ривши> І таких <ривши> шароварах всі ходили. І кажу, та ні, це каже, фольклор. І тоді я. Почав вивчати трошки нашу архітектуру, там дизайн, і побудував в Карпатах базу відпочинку, таку легенда Карпати у Косівському районі. Ми перетягнули деякі старі дома із гор, таким по 300-400 років. Ми зробили там музей. Ми почали будувати з дерева будинки, там альтанки, ресторани, посуд там глиняний, дерев'яний ставити. Страви почав вивчати. Багато збирали ми там рецептів. Рецептів. Так, начали... я знаю, що ви старовинні збирали. Так, старовинні. Рецепти. І ми почали розвивати, тому що в Карпати. Людина приїжджає, наприклад, з Києва, не знаю, з Москви, там не знаю, там з, з Парижку точку світу. Так. І вона приїжджає. Вона не хоче бачити французьку французьку його кормять Там французькою кухнею. По-перше, ви не зробите таку французьку кухню, як Франції роблять. Е, якщо він приїхав з Києва там або з Москви, він пельмені там не хоче їсти. Дайте йому там бануш, дайте гриби в сметані, дайте струга там в сметані, там мамалегу з бринзою. Він хоче ото скуштувати, і він хоче ще побачити ту архітектуру, той дизайн, поспілкуватися із тими офіціантами, які розмовляють із таким акцентом гуцульським. Для них це як зараз кажуть, прикольно. От і за цього він туди їде. Накада? А він не їде туди поїсти там пельмені, там не знаю, там або там щі і це. Він це у себе вдома поїсть. І оце ми почали розвивати. Я побудував оце, потім почав будувати. Гірськолижний комплекс Мега у Чернівецькій області да, з партнерами. От, і там теж побудував я такий ресторан. От, е, там були у мене ще три партнери. Ми зібралися, там велика територія, 15 гектарів. От, і всі дома в такому стилі. А архітектуру ми таку побудували, е, замок. Чому? Ми побудували, що це замок гетьмана. Там це було під Сагайдачного, бо він захищав uh -huh. Хотин. Тут ми побудували під е, Богдана Хмельницького. Там, де Сагайдачно, ми показали про Хотинську битву, там зброя, там документи, і показали повністю, якби той етап життя нашого народу при Сагайдачному. От і люди, коли туди приїжджають, вони дивляться архітектуру, вони дивляться дизайн або сюди який. І в цьому дизайні є, бачите, у нас тут є всі герби е, так, наших областей, так. які об'єднує герб е, Володимира Велика Тризуб. У нас є всі документи, які козаки приймали, у нас є картини, які як вікно в історію, що ви можете побачити. А прапор цей, цей? Да. Це, прапор, ще? це прапор Богдана Хмельницького, а це прапор е, ще при Київській Росії прапор Києва. От. Тому і у нас є тут е, світлина, така, як старшини, там є, де банкетний зал, там можна Побачити і походну ікону козаків, і їхні хоругви, і там печатки. В другому там є козацька зброя, там картини. І ми повністю хочемо показати ті етапи розвитку і славетні, славетні часи, які були при козацтві. Ми хочемо показати, що козаки це. Перша демократична така спільнота, яка вибирала собі атаманів, наказних, гетьманів, е, старшину. І там ти не можеш е, прийти по династії. Ти можеш показати, що ти зробив, як ти зробив. І через бачите, рік… бачите, як воно було, правда? І е, е, Ті майдани звідти в нас пішли? От, не, на Майдан обмазали його дьогтем пір'ям і викинули. От все нема гетьмана, якщо він тільки, як вибачте, е, себе неправильно вів. І от це ми почали показувати людям, е, і е, ті, які сюди приходили, вони, крім того, архітектура дизайн вони скуштували нашу кухню національну. І ми, ми біля наших ресторанів е, е, створили 18 фермерських господарств. У нас своє м'ясо, своє свої сири бринза, молоко, у нас свої консервації, свої соління, рибу вирощуємо, е, е, своє колбасний цех. Це у нас і до сих пор є. І ми беремо якісні продукти, е, робимо по старинних рецептах, на дровах, в печах багато. На... І оцим ми показуємо нашу культуру, яка була. І ми хочемо показати, що у нас була високого рівня культура, і у нас не тільки були шароварщина, а були у нас і старшина, були великі люди з великим потенціалом. І коли люди це бачать, вони починають трошки знаєте, із такої пози, отак трошки розправлятися, що о. Так я ж теж з того роду. А в мене теж козаки були. починають споминати, що так у мене ж фамілія козацька, а в мене там бабушка там десь там з Росії приїхала вийшла за козака я ж теж має відношення. І вони почали цим гордитися і почали іншим розказувати. І воно почало розповсюджуватися. А не тільки я, в мене є такі партнери, наприклад, там товариші, наприклад, в Тернополі є Міша Груцуляк. Він там теж українську культуру там зробив Там ковчег ресторан, зробив. Там, старий Млин, на Буковельні він зробив, таких багато є. В камянськ подільській є теж Харкавий, такий, мій добрий знайомий, він побудував готель Гетьман в камянськ подільському ресторан, тож... і вони користуються тою ж історією, що ми, тими же знаннями ми там ділимося, і рецептами, і стараємося пропагандувати нашу кухню. Якщо ви вийдете в місто, наприклад, вийдіть зараз в Київ. Подивіться, які там ресторани, які хочете, знайдете, а українських мало. Ви знайдете там і італійські, і мексиканські, і японські, і грузинські, які хочете, а українських ні. І вони в ресторанах розвиваються Ще смачно було так, щоб це так, було а українська кухня, не просто так назвати. Да. Так а українська кухня дуже много така образна і дуже смачна. І у нас вона не є жирна. У нас є різні страви. Кажуть, ну, українська кухня така жирна. Знаєте, ви кажете, я дома це поїм. Коли ти будеш вдома робити, то кухня не буде розвиватися. Ти не будеш удосконалювати. А ще кухарі української кухні в ресторанах вони удосконалюють і вона росте так само, як мова розвивається, культура розвивається, і кухня. Ви так само вивчали своїх поварів. Ну а як же? Конечно, ясно не професіоналізму, сьому знання. Це ну це насправді це важливо. Тоді воно дає своє має бути система. Якщо є безсистемний підхід, ви недалеко далеко не підете, ви зробите крок вперед, крок бік, два назад, будете на місці стояти. Власне. Треба, щоб була система. А іще, ще то, що мене в Японії вчили, мої вчителі, вони казали: якщо ти хочеш досягнути успіху в якомусь напрямку, закохайся в ту справу. Якщо ти зможеш закохатися, тоді її роби, і в тебе все вийде. Так. Якщо ти не закохався, не трать час і свої зусилля, і не муч інших людей. Тому я закохуюсь у всі свої справи, в які я роблю. А потім я і для мене має бути в моїй справі перше. Це соціальна складова, що вона працює на інших людей, вона робить радісних людей, задоволених. Вони тоді генерують свої почуття в словах, в емоціях вона йде до космосу, з космосу вертається до мене. Але вже більше. Так. І якщо я комусь щось зробив там, гарне, там, когось треную, або когось там, не знаю, там, е нормально прийняв в своєму ресторані або в готелі, е і вони мені е не заплатили, то я більше отримую від Всесвіту, тому що Всесвіт дає набагато більше. Це, це даже Я читаю деякі семінари і лекції, там, як стати там, успішним, там, економічні, і я не беру за це кошти. Він каже, що ти не береш? Всі ж беруть, і навіть такого ну, гатунку, лекції, як у тебе, немає, навіть половини. Я кажу, раз знаєте, кажу, для мене дуже дешево, якщо ви мені заплатите там, тисячу гривень за цей семінар. От, ну, кожен платить за день. Там, там не стоїть питання в грошах. А, да. а я кажу, що грошима я не беру. Емоціями, ви видіти ці емоції, потім ці емоції і ці знання роздайте іншим. Тому що я зацікавлений, щоб ці знання дійшли до нашої нації. Наша нація стала більш інтелігентнішою, більш грамотнішою і більш сильною. Тоді мені це буде добре. І от так ми почали будувати якби, наші ці комплекси. Потім е, була така ситуація, що мені прийшлося виїхати з України. Е, я виїхав з України і побудував із, із партнером комплекс в Варах. Там є такий спа-готель, так. замок Лужиць. Він побудований повністю під чеську історію і культуру. Там 64 покоя під королів і князів, якби, Чехії. ресторани, там, лікувальні кабінети, там 5 гектарів землі. І ми там будували. E, тому що ми на тій території були. Ми якби дань і ті e, країні робили e, місцеві e, там чиновники, жителі були дуже e, вдячні нам за це. Але будували там більшість українців. Коли... Цікава історія. Да? Про і ваші. коли вони будували, то знаєте, багато з них не розмовляли на українській мові навіть між собою, тому що їм було якось непрестижно. Бо їм було стидно за Україну, то що робилося в Україні, тут була влада у Януковича, ото от, і вони повиїхали. Ні, і... Ви, ви, ви правду говорите? Дійсно було раніше стидно казати соромно, що ти з України. Так. Ну і ясно, що у мене там працювали і інші національності, не тільки українці. І е, мені приходилось розмовляти ну, на, на різних мовах, щоб вони там були румени, у мене там були поляки, чехи, е, де німці були, і українці. Навіть е, були пару разів набрав там на такі чорні роботи болгар. От теж були от, а навіть були в'єтнамці. От, було велике будівництво 6,5 тисяч метрів квадратних і 5 гектарів землі, там багато треба робити. І знаєте, я коли. Я вивчаю, але час трачу, коли з вами спілкуюся. Давайте так. Хто розмовляє на українській мові, я доплачу 20% до зарплати. 20% це дуже От. багато. І у мене, я знаєте, дуже гарно розмовляли навіть в'єтнамці. Правда? На українській мові. І коли я почав з українцями спілкуватися, ми про історичні моменти, я зрозумів і побачив, що українці зацікавлені. І через деякий час. І через деякий час ми вже е, побачили, що українці, е, наші, які там були, створили українську організацію, почали ходити в українських вишиванках, е, е, прапори на своїх хати вішали. Але спонукало їх то, що вони почали узнавати. Про історію, яку ми старалися додати. Я, туди приїжджали деякі люди, які нам допомагали е, по історії знання додати. Приїжджали там, деякі політики говорили там ми. І вийшло так у мене особисто, що я зрозумів, що якщо працювати над цим питанням, то українці починають себе поважати. От я хотіла сказати, тобто всього на всього вони почали говорити на своїй мові, правда? І наскільки пішов це? Не тільки з цього. Вони ну, я так утрірую, да, але от просто щось маленьке. Вони вже почали, і воно вже пішло як тако, як хвиля. Да, а, дивіться, вони почали розмовляти на українській мові при всіх, коли вони почали себе поважати, і поважати каже: я українець, а що? А це круто, що. А і вони почали чехом ага. казати: а ви знаєте, каже, що ваші королі прийшли, каже, від наших, е, з наших територій. Там е, Святослав, Ростіслав, Боріслав, каже, от, і е, е, переселилися вони з Волині у е, п'ятому столітті. А вони так, да. і почали ритися, так, да, точно. Ти і, да, і, І коли вони кажуть, а ви знаєте, каже, що чотири дочки Ряслава Мудрого. Коли вони, вони породили дітей від них далі, далі далі пішло до всіх до цих часів. 60% королівських родин Європи пішли від дітей Ярослава Мудрого, Інді гірди, от його дружини. У нас є всі ці генеличні дерева, і ми їх будемо виставляти в музеї. І коли вони це говорили, у них так плечі так, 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 так. І вони отак. Коли вони отакі були, то до них так відносились. Коли вони отак, до них так відносилися, і ми почали що говорити, і зараз ми це говоримо. Що якщо нам 700 років старалися нав'язати, що ми вівці, і на нас повісить кувальні невдахи, то ми ходили такі невдахи і в ті шкірі вівці. І ми що могли вівця робити? Блеяти, тільки йти за козлом або за бараном, да? або йти, куди нас пастух пожене. Ну, вівця більше немає. Є. Діл такий. Це так і є. А коли ми почали показувати, і ми зараз музеї будемо показувати, тут вже більше, От ми показуємо в хронології півтора тисячі років Це ми, історію ми будемо показувати. І ми покажемо, що наші предки були львами, тиграми. І коли ви побачите, що ваші прадіди були львами, то ви не ви скажете, як я можу бути вівцею? Ви тоді ту шкіру скинете. І Вуальту скинете і скажете, я теж Лев. А коли ти Лев, то ти себе веди як Лев, а не як вівця. От. Оце треба. І тоді, якщо тільки ми почнемо е, вірити, що ми велика європейська нація, що в нас є великі здобутки, що в нас є дуже багато таких історичних подій, які розбудовували цивілізацію європейську світову, що наші етнічні українці піднімали дуже багато. Інших країн, наприклад, той же Берегуа, прем'єр-міністр Франції з Києва Береговий, той же Гнатишин, віце губернатор Канади, який там підняв Канаду на такий рівень. Навіть якщо брати Російську імперію, там э, адмірал Нахіму, Нахеменко із Миколаєва, адмірал Макаров, Макаренко із, із Херсона, Чайковський, Чайка із Черкаської області, це багато таких є. Так, да, вони були э, героями. Тої держави, в якій вони були, але вони етнічні українці. От, у нас даже, знаєте, що в нашій нації є вождь іракезів. Є, е, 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 є, у нас в музеї він буде стояти. Є е, е, льотчик, якого збили у 44-му році під Львовом. Він поптав полон. Потім він попадає е, як в табір з табора того концтабора, попадає в Америку, потім в Канаду. Е, е, такий Даценко. Герой Радянського Союзу тоді він був. І він женився на дочки е, племені на вождя племені іракезів. Потім е, той помирає, його вибирають. І є такий фільм в інтернеті. Подивіться, той, що пройшов вогонь. Є фільм, навіть такий. Коли туди е, ще радянська делегація прийшла, то їх там пригощали борщем на українській мові діти розмовляли. Дуже Так що бачите, дуже багато такого. І коли це ми показуємо, то наші люди починають. Бачите. Ви це бачите, як, як з ними це відбувається, правда? Так, Наспавши і да. Я, я на протязі п'яти років теж проводимо семінари, uh -huh. лекції, такі, зустрічі. І люди такі вони горять, так, і це ми, і це наші. І коли вони, вони так тоді стоять гордо, і вони тоді гордо, їх уже не зігнеш. А коли позвоночник рівно, ти його не зігнеш. От коли він так, то чуть-чуть тронув, він впадає, а він має вирівнятися. Ми не маємо за рахунок інших національностей, інших там націй, інших народів. Не треба нікого принижувати. Треба сказати, хто ми. І це є соціальна складова нашого проєкту виховати наших людей на історії, об'єднати їх навколо цієї історії, щоб вони знали. Хто такі українці? Звідки вони прийшли? Звідки вони взялися? Що вони створили? Які кращі їхні е, представники нації? І коли це будуть знати, а це хочуть знати. Це Ось. є вакуум. І якщо вони подивляться, що це не тільки видумки, а що це вчені це все доказують, показують, то в тоді вони почнуть гордитися перше, що вони українці, вони стануть більше грамотні, інтелігентніші. Вони можуть дискутувати вже з іншими на е, історичні теми. Вони е, і вони тоді скажуть: якщо я українець із такою, то я не хочу робити тільки чорну роботу. Тоді, коли мені є можливість робити і і такі роботи далі, чому я маю з своєї землі тікати звідси, шукати краще життя, якщо тут жили мої предки, вони боролися за це, і я буду боротися. Але я буду боротися не із пивом перед диваном і кричати, що все погано. Я візьму, засучу рукава. Візьму лопату, буду копати, буду прибирати свій під'їзд. Я не буду платити взятки, тому що це знищує мою націю. Я не буду кидати мус там мімо смітника якесь сміття. Я буду критикувати тих, хто так буде робити. Я буду показувати приклад, і я сам буду йти в авангарді підтримки наших політиків, наших чиновників, які будуть робити реформи, які піднімають мою націю, мій народ і мою країну. Я не буду там з збоку сидіти і чекати, поки хтось так. прийде і за мене це зробить. Так. Бо більше нема кому в так. принципі. І так. дивіться, у нас коли з нашого музею виходите, там є 20 сходинок, і у нас через одну сходинку там буде написати такі ну, якби гасла. Над сходами буде написано. Ми, ми подивимось, правда? Е, ну це, е, це ми подивимося, коли ми зробимо. Е, тому що він е, ще, ще не готовий. Думаю, що через місяць-півтора-два ми його запустимо. Так, от там написано: справжній Українець це той, що. І дві крапочки, а знизу буде під першою. Той, що не смітить там, де живе. Той, що не голосує за ковбасу і за гречку. Той, що вибирає до влади українських патріотів, той, що підтримує владу, той, що підтримує реформи, той, що підтримує і розвиває українську незалежність. Оце будуть так розписані, хто такий українець. От. І все рівно, якого в нього шкіра, які в нього очі такі, чи такі. нього е, написано там, е, хто він там, Удмурт, е, росіянин, казах, вірмен, татарин. Якщо він це, то він наш українець. Тому що він це розвиває, і якщо він притримується цієї іде... так, ідеології, так. називаємо він так? перше, що він її признає Признає. признає і старається розвиватися. Ну, наприклад, в нас дуже багато є українців, які розмовляють на російській мові, але вони можуть бути і є більше, навіть деякі патріоти, чим ті, які на українській мові Одноз, розмовляють. Це так ну, це не говорить нічого. Але він признає, що ми маємо мати свою мову, що це має бути державна мова. Все, для мене він українець. Якщо він не йде в владу чиновник, розмовляй на українській мові на роботі. Дома можеш на їх любі. От я служив в армії, я ж розмовляв вдома е, на українській мові з дружиною, а е, на службі на російській розмовляв. Тому що я не міг там на українській розмовляти. От, там багато національності і там було прийнято ну, російська і мова. Це час був інакше, так. і була країна, якої вже немає, але мені здається, ну, ще наслідки ми того відчуваємо на собі ще досі. Ну, так. Пане Валерію, я м, ну я не можу <схи>, напроситися до вас піднятися в ваш, в ваш кабінет, тому що ви перетворили його в такий маленький міні міні, міні склад да, до свого музею тих фігур відомих людей, які дійсно берег, берегли і бережуть і зараз Україну. Тому ми можемо піти подивитися? Може, ви от правильно сказали, що вони і зараз бережуть, і тому зараз що бережу. їхні душі нікуди не ділися. Вони живі. І е, не тільки я вас запрошую подивитися, і там ви побачите частину, там десь 30 фігур. У нас вже зроблено більше 90 їх. От і тепер дивіться, коли ми робили ці фігури, було багато такого, що вони мені приходили в сні, я навіть не був в сні чи наяву, і ми з ними розмовляли. Вони казали. Чи отак треба зробити? Чи так вони поради давали, так що я знаю, що вони бежуть нашу Україну? Це ну я, я ж теж не просто так. Це я відчула, тому що е, ну це було це ну, я тоді, навіть не можу сказати, тоді які я це я вас запрошую. Дякую.